Доброго ранку. Я так розумію, що вибори зближаються в Польщі, і тема України починає троюдитись поміж польської опозиції і польської влади. Роз'ясніть нам, будь ласка, що це за шкандаль довкола Сікорського, поділу України і польської влади теперішньої? Перше, що хочу сказати, можна заспокоїтись, нічого страшного не відбулося. Це просто у Польщі зближаються вибори. Сікорський, як ми знаємо, з опозиції, Матеуш Моравецький, діючий прем'єр із влади, і от вони на рівному місці зробили собі скандал, який, в принципі, з їхнього боку є орієнтований більше на внутрішнього споживача, тобто на поляків, але, звісно, якщо в цьому скандалі з'являється якась інша країна, то це вже неможливо втримати в кордонах власної країни. Там ситуація насправді дуже неоднозначна. Я, готуючись до сьогоднішнього ефіру, спеціально прослухала, хто що де сказав. І отож, на одному з інтерв'ю на радіо Сікорському задали запитання. І воно журналістам трохи так було сформульоване. Як ви вважаєте, чи польський уряд думав про те, щоб частину України там залишити собі? На що Сікорський сказав, що невідомо, але, можливо, вони так думали. Тобто, насправді, фактів ані жодної з першої сторони, ані з іншої немає. Це більше обговорення про те, що могло би бути, як щоб. Але це нічого іншого, як політична гра. Нам просто треба уважно слухати, до чого ця політична гра дійде. І поки що, на щастя, я не бачу ані жодної з однієї сторони, ані з іншої якихось підстав до того, щоб сприймати ці слова серйозно. Треба просто пам'ятати, що осінню 2023 року у Польщі мають відбутися вибори. Треба розуміти, що вже розпочалася передвиборча кампанія, і треба розуміти, що зараз політичне місиво, назву це слово так, у Польщі буде досить потужним. І з огляду на внутрішню політику, і з огляду на зовнішню ситуацію, яка загалом відбувається в світі. І треба розуміти, що і Україна як держава, яка сьогодні є вирішальною країною майбутнього Європи для всіх союзників, в принципі, а Польща – один із наших найсильніших союзників. І внутрішня ситуація, тобто кількість українців, які зараз перебувають тут, українці, які проживали до повномасштабного вторгнення, це вже було близько 2 мільйонів українців, плюс українці, які приїхали після повномасштабного вторгнення. Разом нас біля 4-5 мільйонів, це як на 30 мільйонів населення досить уже потужна національна меншина. Тому, в принципі, треба бути готовими до того, що нас будуть намагатися використовувати з усіх сторін. І, власне, наша основна задача – зробити так, щоб використати нас не змогли. Треба бути дуже виваженими у власних заявах, треба дуже чітко розбиратися в тому, хто, що і навіщо сказав. І найкраще, власне, просто спокійно спостерігати, розуміючи, що це все не про нас, насправді, це все про них, тому що вибори у них. І вони до них готуються, як можуть. А ви нам в прямому ефірі допомагаєте розібратися в всіх цих перипетіях польської політики. Я вам розкажу, чого я боюсь, мій страх. Тому що я дуже прискіпливо спостерігав за попередніми парламентськими виборами Польщі. І, на жаль, тоді тема України, особливо владною партією «Право і справедливість», мусолилася дуже сильно. Ми спеціально їздили з колегами відрядження в Перемишль. Там є такий ЗСПУЛ, це що означає? Ну, українська школа, одним словом, є. Школа українська. І були випадки, коли була відверта агресія до українців етнічних у Перемишлі, на різних ходах, обмальовування там українських консульств. І, зокрема, фахівці і мешканці місцеві казали, що це наслідок оцієї агресивної передвиборчої кампанії. Ну, знаєте, штамп Бандера, Волиня, Сорокові, я вже мовчу про це. Є сподівання, що в цій виборчій кампанії не буде ці три теми знову підніматися, як мінімум? Немає таких сподівань, тому що це вже почалося. Радикальні праві вже починають на цьому грати. Камрадство, конфедерація, яка є офіційно партією, яка зараз представлена в Сеймі, яка точно буде намагатися знову потрапити в Сейм. Це їхня єдина карта. Їх взагалі обирали в Сейм тому, що вони були проти когось. Основним їх ворогом зазвичай були українці, тому що у нас історичні проблеми не вирішені, тому що, за їхніми словами, українці заполоняють Польщу там і так далі. І їм знову треба буде створити ворога,
з яким вони під час цієї кампанії будуть боротися. Тому абсолютно очікувано, що радикальні праві точно будуть розігрувати тему України. Вони вже почали її розігрувати. Зараз поки що починають з лагідніших меседжів. Меседжів в стилі «це не наша війна, давайте займемось власними проблемами». Зрозуміло, чиї це меседжі, як вони потрапили в Польщу, навіщо вони розкручуються і що можна очікувати після цих меседжів далі. Наступними меседжами, я думаю, що буде, що забагато українців, що вони забирають працю і так далі. Тобто ті ж самі, які крутилися попередню кампанію, потім вибори пройшли, про них трохи забули, зараз знову ми зближаємось до виборів і знову треба цього очікувати. Тому, власне, нам треба, по-перше, розуміти, що це буде, по-друге, починати працювати з дезінформацією, робити альтернативу в інфопросторі, показувати людям, що це не так. До речі, в Польщі зараз вийшов, є така група демагог, яка досліджує дезінформацію у Польщі, і вони створили дуже цікавий звіт про те, як працює дезінформація і російська пропаганда в Польщі. І, власне, там було, коли перечитати цей звіт, два основні меседжі, які зараз пропихаються в полі дезінформації. Це, власне, перше, що це не наша війна і треба перестати підтримувати Україну. І другий меседж такий, що чому українці тут і досі сидять? Може, їм уже пора повернутися додому. Хоча війна не закінчилась, і, в принципі, куди людям повертатися, якщо там щодня бомбардування, обстріли, а тут переважно жінки з маленькими дітьми. Ну, тобто, це абсолютний абсурд. Потім там розкручується, що біженці погані, що вони невдячні, що вони невиховані, що і багато, що вони живуть на соціальні виплати, хоча насправді в Польщі цих соціальних виплат не існує. Всі українські біженці тут живуть, тому що вони пішли на роботу і заробляють гроші. І, власне, дуже важливо працювати в інфопросторі з правильними меседжами. Тобто показувати історії справжніх біженців, що вони ходять на роботу, що вони дуже дякують полякам, що вони дуже вдячні за те, що їх прихистили, що вони не вважають, що вони тут вдома, що всі ми мріємо про те, щоб Україну звільнити від загарбника і повернутися додому. Що величезна кількість українських біженців уже повертається, навіть не чекаючи, коли закінчиться війна. І треба просто інфополе перевибивати правильними меседжами. Сподіватися, що цього не буде або цього буде менше, марно. Треба вже розуміти, що це починається. Треба розуміти, що масштаб цього буде зростати. І тут, звісно, дуже багато що роблять громадські активісти, і польські, і українські, які перебувають тут у Польщі, вже давно працюють. Але добре би було, щоб Україна теж на державному рівні починала робити інформаційну політику, щоб таким способом, по-перше, захистити власних громадян, які зараз змушені перебувати за межами країни, тому що в них немає іншого вибору, а по-друге, теж захищати інтереси своєї держави, тому що теза «це не наша війна, давайте не будемо більше підтримувати Україну», вона дуже небезпечна. І вона зараз дуже потужно розігрується російською пропагандою не лише у Польщі. Австрія, Німеччина і так далі. І там, на жаль, ця теза починає сприйматися нормально. Якщо в Польщі, на щастя, ще ні, вдається цьому протистояти, вдається пояснювати, і величезна кількість людей сама допомагає і заангажована певним чином у допомогу в цій війні, то їм дуже важко щось там сказати по-іншому, щоб вони в це повірили. Людям, які далі знаходяться від цієї війни, які не зовсім її розуміють, переконати їх на цю тезу набагато легше. І повірити в це їм теж буде набагато легше. Саме тому ми маємо бути готові до того, щоб якось цьому протистояти і готувати свою контрпропаганду, просто показувати, якою є правда. Бо інколи її в інфополі іноземних країн просто бракує. Ви знаєте, ви згадали Австрію, якраз наприкінці грудня був відряджений і в Варшаві, і в Відні. Про Австрію я змовчу, тому що, знаєте, такий вислів дуже просторічний, що куди не плюнь, там москаль. А про Варшаву мені б хотілося сказати позитивне, тому що зараз не час ті поїздки за кордон, звісно. І, такі, знаєте, люблю поспостерігати, що відбувається. Що мене вразило позитивно, це те, що, знаєте, в супермаркетах є такі спеціальні, я думаю, ви знаєте, місця, де можна залишити продукти, речі для українських біженців. Кінець грудня все забито. Тобто повністю закладені цими пакунками. Тому позитив в наших взаєминах теж є. І мені здається, його більше. Ваша думка. Позитив
Більше в рази. Просто в нас сьогодні така тема, що треба говорити про те, що має місце. Але якщо це міряти на якихось там терезах, то це не співмірні речі. Звісно, позитиву, підтримки, розуміння від польського суспільства в рази більше. Це треба розуміти, про це треба пам'ятати і за це треба дякувати. І я дуже вірю в те, що так і буде. Але завжди є якась маргінальна частина суспільства. В принципі, в Україні теж вата була, є і буде. І ми прекрасно знаємо, що вона є і як з нею працювати. Ця ж сама вата є у всіх суспільствах, і польський не виняток. Тому треба розуміти, як з цими маргіналами працювати так, щоб вони залишались маргіналами. А більшості у Польщі, можна сказати, абсолютній більшості суспільства, тут єдине, що ми можемо робити, це тільки дякувати за те, що вони роблять. І ми співпрацюємо з низкою польських і медичних тактичних рятувальників, які перебувають в Україні на фронті, і польських добровольців, і волонтерів, які не мусять там бути так, як мусимо ми. Але вони кидають все, їдуть в Україну, їдуть на фронт, в Солидар, у Бахмут, довозять допомогу, рятують наших поранених і роблять просто неймовірні речі. І це все ми маємо пам'ятати і ніколи не забувати про це. При першій же нагоді, якщо ви десь бачите польку чи поляка, ви точно мусите їм подякувати. Тому що те, що робить польський народ зараз, це просто неоціненна річ. І я дуже вірю в те, що ми випрацюємо найближчі кілька років з польським суспільством, воно буде набагато сильнішим, ніж те минуле, яке у нас було. І воно, саме оце наше теперішнє, стане підґрунтям до побудови чудових польсько-українських відносин. Без непорозумінь, без конфліктів, а власне те, що об'єднує, і концентрація на тому, що об'єднує. Наша спільна перемога, наша спільна участь у цій війні. Дуже багато поляків, коли ми їм дякуємо, вони говорять, але нам не треба дякувати, бо це наша спільна війна. І вони дійсно так її сприймають. І ці речі неможливо оцінити чи переоцінити. Це просто речі, які ми маємо не забувати ніколи і завжди бути за них вдячними. А вам дякуємо за те, що знаходите час з нами спілкуватися. Це важливо, доносити інформацію з Польщі. А вам дякую за запитання.